попередніми підрахунками на парламентських виборах у Росії перемагає президентська партія «Єдина Росія», у неї 54% голосів. Далі йдуть комуністи та ЛДПР Жириновського. У цих політсил майже по 14%. «Справедлива Росія» набирає трохи більш як 6%. Вибори до Держдуми відбулись напередодні. На дільниці, за даними ЦВК, прийшли менш як половина виборців.